такою вимогою під стіни Хмельницької облдержадміністрації прийшло понад сотню свободівців та простих хмельничан. Мітингарів дістало свавілля та бездіяльність урядовців. Кажуть, сьогодні чиновники зовсім забули про людей, натомість просто опускають їх за межу бідності. Я сьогодні ходжу як не бідна, а ніща. Тому що дивишся на ці кошти і мені не вистачає. Не вистачає заплатити за комунальні послуги, не вистачає на медикаменти. Тому народ прийшов сюди висловити свою позицію, що уряд потрібно відправляти в відставку. Серед мітингарів є і ті, хто боровся за кращу долю України. Сергій Прокоф'єв – учасник Революції Гідності, атовець. Каже, вже не сила дивитися на постійні знущання над народом. Дуже напекло, тому що я відстояв Майдан. Я був в АТО, тому мені дуже не подобається те, що відбувається тут. І я хочу це все змінити. Це все можна зробити по-європейськи, так як робиться в інших країнах. Тому ми тут підійшли, мирно стоїмо, голосуємо, і нікого поки не трогаємо. Свою позицію мітингарі виклали у резолюцію. Окрім відставки Кабміну, свободівці вимагають притягнути до кримінальної відповідальності урядовців, які були фігурантами корупційних схем і за часів Януковича, і за Яценюка. Із цим зверненням пішли до першого заступника голови облдержадміністрації Василя Процюка. І попросили його передати вимоги людей одразу у Верховну Раду. Та хмельницький чиновник ніяк не міг второпати, до чого тут він. Коли люди почали розказувати про свої біди, Василь Процюк чомусь сприйняв сказане як звинувачення на власну адресу. До всього назвав прохання мітингарів тиском. Та після кількахвилинних перемовин і пояснень перший заступник голови облдержадміністрації таки погодився зареєструвати резолюцію мітингу і передати її до Верховної Ради. Саме там 16 лютого мають заслухати звіт прем'єра про діяльність уряду, за підсумками якого народні депутати будуть голосувати за довіру чи недовіру уряду Яценюка.